Всім привіт! Сьогодні у нас буде Audi Q7 після прямого попадання пташок. Пташки у нас тут якісь бронебійні, тому що скло реально товсте. Я не знаю, як це можна було так, з якою швидкістю їхати, чи ну реально розлетілося скло. Фари фірми ЗКВ. Це не Хелла, це не Бош. Герметик, в принципі, тут сірий, поліуретан, але він хоч трохи розривається на шматочки. Ось я його виковирював трохи кусочок. Тобто сірий такий більш схожий на силікон твердий. Можна розпаковувати. Власник авто замовив нове скло на ці фари. Але я хотів би ще показати один момент. Ну, машина якби свіжа. Якого вона тут року? Я так вам зразу не скажу, хоча скажу. Ось, 16-й рік. 4 лютого 2016 року. Тобто, по факту, машині 6 років. Фірма ЗКВ. От що можна було робити зі склом, от щоб воно ось так потріскало, за 6 років. А фари, мабуть, не один десяток тисяч гривень стоїть. А, от. І скло теж потріскалось і тут. Тобто це не від удару, а це лак потріскався. Чи, ну, я не знаю, як це відбувається. От на цих машинах от скло просто в хлам. Буду міняти скло і потім вже покажу результат. Так, закінчив роботу по Audi Q7 в кузові 4M. Повідмивав максимально все, що можливо відмити, щоб не пошкодити хром, бо він занадто уж ніжний. Тому там в глибині трошки не так старався, звісно, тому що будуть просто білі або чорні плями. Але от з відстані там пів метра вже якби все окей. Ну, ви самі бачили, що там було зі склом, що було всередині. Ця фара була трошки в кращому стані. Ну, максимально все обережно зробив. Ось так у нас бурт виглядає. Посадив на NHK герметик бутіловий. Тобто ці фари тепер вже не потрібно розкривати 2 дні і чистити. Тобто їх не так проблематично було розкрити, як чистити. Дуже довго, дуже багато дрібних деталей всередині паза, якщо його не вичистити, то потім нове скло може просто не сісти. Ну і плюс адгезія герметика повинна бути прямо до пластика. Тобто якщо там залишиться старий герметик, то новий герметик по суті не має щеплення зі корпусом фари. Тому потрібно ретельно вичищати старий герметик. Так, ну ось такий результат вийшов. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, всім пока!